7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Один обстріл за добу. В районі проведення операції об'єднаних сил противник вдарив по позиціях українських військових з гранатометів та стрілецької зброї поблизу міста Авдіївка. У штабі запевняють, ситуація в районі проведення ООС залишається під контролем українських військових. Снігопади почали блокувати рух на контрольно-пропускних пунктах на лінії зіткнення. Українська сторона надає додаткові гарантії безпеки для проходження снігоприбиральної техніки та автомобілів-спостерігачів. Докладніше про ситуацію на передовій далі. Селище Пєски, що навпроти Донецького аеропорту, до окупованого міста навпроти декілька кілометрів. Зараз розбиті будинки, а тут таких більшість, вкриті густим шаром снігу. Зима не лише вибілює знелюднений населений пункт, але й вносить свої корективи в інтенсивність бойових дій. Стріляють менше. Проте й оборона тут міцна та ешелонована, бо напрямок танконебезпечний. Їхні розвідгрупи часто діють, перекриваємо підхід к сусідам своїм. І так же само наші ребята, які знаходяться правее від нас, перекривають підхід к нам. Їм в голову стрільнуло, потрібно вистрілити. Пішли, вистрілили. І все, і далі сидять у себе в бліндажах. Військові розповідають, нещодавно у супротивника пройшла ротація. Вперше за довгий час на ворожих позиціях з'явився прапор. Схоже, супротивник поки що не освоївся на місцевості. І це на руку військовим. І прилітає гранатомет, СПГ. Ну, вони б'ють неприцільно. Тобто зайшли нові. Фаг, десантура, вони поки ще позиції в них не пристріляні. Вони ще поки б'ють випадково. Тобто вони чують, звідки постріли йдуть, туди і б'ють. Спокійно це відносно. Тобто танчик не стріляє, це вже значить спокійно. Артилерія. Тут служить хлопець з Криму, який виїхав з окупованого півострова у 15-му, аби добровольцем піти до Збройних сил і воювати за єдність країни. Я громадянин України і я вважаю, що громадянином країни може називатися той, хто захищає свою країну, коли на її напали. І в мене був загублений приписний. Так, вони сказали, що це не проблема. І потім на Шерлан. Вояк розповідає, про це знає тільки мати. Іншим родичам він не сказав. Мама з розумінням, з батьком я не спілкуюсь. А родичі, то вони, в принципі, не знають. Повернутися додому нині не може. Тож з мамою бачиться лише тоді, коли вона виїжджає з окупованого півострова. Руслан Смещук, телеканал «Інтер». Надати статус військовополонених українським морякам вимагає українська делегація у Парі. Сьогодні асамблея має розглянути відповідну резолюцію. Статус військовополонених щонайменше дозволить надавати кваліфіковану медичну та правову допомогу нашим морякам. Зараз ними опікується група з 30 адвокатів і керівник, відомий російський правозахисник Микола Полозов. Назвати речі своїми іменами. Воєнопленних – воєнопленними. Вооруженный конфликт – вооруженным конфликтом. Россию – страной агрессии. Вопросы к освобождению лежит не в юридической плоскости, а только в политической, и зависит от решения одного человека. На Всесвітньому економічному форумі в Давосі сьогодні запланований український сніданок. Його вже 15 років поспіль влаштовує фонд Віктора Пінчука. Мають завітати очільниця МЗС Канади Христя Фрідланд, колишній держсекретар США Джон Керрі, провідні українські політики та бізнесмени. Обговорять виклики, що постають перед Україною, та майбутні президентські вибори. Напередодні ж у Давос прибув президент Петро Порошенко. Зустрівся з очільницею МВФ Крістін Лагард, канцлером Німеччини Ангелою Меркель, а також генсеком ООН Антоніо Гутерішем. Увечері в українському домі відбулося засідання Національної інвестиційної ради, де головував президент. Підписали кілька інвестиційних угод, зокрема з американською компанією Horizon Capital. Також домовилися про інвестиції в зелену енергетику з французькими та норвезькими підприємствами. Кожен день, кожен тиждень, кожен місяць в Україну приходять інвестиції. Дуже важливо, що вони приходять з відомими французькими компаніями. Дуже важливо, що вони приходять в таку сферу, як відновлювана енергетика. І дуже важливо, що це доводить ефективність інвестиційної ради при президенті. Коли за одним столом сидять компанії, які мають загальну капіталізацію 1 трильйон доларів, і які частину з цих коштів спрямовують в Україну.
Понад 850 повідомлень про ДТП надійшло до поліції за минулу добу. Наслідок аварії травмувалися 43 людини, ще одна загинула. Більшість автопригод сталася на дорогах Києва. Потім за кількістю аварій Київська, Дніпропетровська та Харківська області. Поліцейські закликають бути максимально уважними та обачними за кермом, а за можливості відмовитися від поїздок. У Київській, Житомирській та Черкаській областях штормове попередження жовтого рівня небезпеки. За даними Укргідрометцентру, в більшості областей очікують снігопади, хуртовини та ожеледицю, а аеропорт Бориспіль попередив про можливі затримки рейсів. Як підготувалися до різкої зміни погоди в столиці, з'ясували наші кореспонденти. Від самого ранку рух транспорту був паралізований 9-бальними заторами. І легкові автівки, і громадський транспорт вибилися зі звичного графіку. Люди годинами чекають на зупинках. Дуже важко. Я виїхала з других теремків. Дуже важко. Не було маршруток, не було тролейбус. Довго чекала дуже. На бульварі Лесі, напевно, 40 хвилин стояли, якщо не більше. Хоч столичних водіїв попереджали про негоду і просили утриматись від поїздок, дороги вщент забиті машинами. Власники автівок скаржаться, проїхати майже неможливо. Я їхав зі сторони Житомира, в Київ. Ні розвороти не посипані. Взагалі ніхто ніяких рухів. Бачив одну машину, яка стояла в районі Чайки, просто тупо стояла. Я по роботі тут, і мені без машини не можна. За таких погодних умов поліція, рятувальники та комунальні служби працюють у цілодобовому режимі. Снігопад не вщухає, тому й чистити дороги потрібно безперервно. Машини у нас, водителі помінялися на ходу, і машини працюють у цілодобовому режимі. Ми сьогодні зачищаємо, посипаємо, і знов зачищаємо, і знов посипаємо. У столиці вже випало 10 сантиметрів снігу. Очікують до 20. Працівники київських дорожніх служб згадують про досвід більшості європейських країн. Мовляв, за таких умов все перекривають. А в нас же з негодою борються. Було порядка 350 единиць техніки. Одновременно з ними працювало до 50 бригад. Це ручна уборка, яка осуществляється на ступеньках підземних, надземних пішохідних переходів, місця остановки автобусів. В'їзд у Київ великогабаритного транспорту, попри застереження синоптиків, заборонили з 17 по 21 годину. Як наслідок, на дорогах столиці та області десятки ДТП. В круглосуточном режиме находится несколько специалистов, которые производят мониторинг улично-дорожной сети. Одновременно осуществляется контроль за движением нашей техники при помощи GPS-навигации, которая оборудована наша техника. И мы видим, где какие задачи, какая единица техники выполняет. Опади прогнозують і на сьогодні, однак не такі інтенсивні. Ольга Теребинська, Анастасія Старовойт, Віталій Коваленко. Новини, телеканал Інтер. Щонайменше 5 людей загинули, із десяток були поранені внаслідок стрілянини в американському місті Сербінгу у Флориді. Там невідомий увірвався в відділення банку, захопив заручників і відкрив вогонь по людях. Зловмисника затримали. За фактом інциденту відкрили кримінальне провадження. Одна з версій події – спроба пограбування. Голова парламенту Венесуели і лідер опозиції Хуан Гуайдо оголосив себе виконувачем обов'язків президента замість Ніколаса Мадуро. Про це він заявив під час мітингу прихильників опозиції в Каракасі. Гуайдо підтримала Національна асамблея, а також визнали США, Канада та ще низка країн Південної Америки. Дональд Трамп, зокрема, заявив, що застосує всі економічні і дипломатичні інструменти, щоб відновити демократію у латиноамериканській країні. Мадуро у відповідь розірвав дипломатичні відносини зі США. Вашингтон цього визнавати не збирається, бо, мовляв, екс-президент таких повноважень вже не має. Сам Мадуро складати повноваження не збирається і закликає своїх прихильників виходити на вулиці. Масові антиурядові протести через економічний занепад не вщухають у Венесуелі з понеділка. Жертвами сутичок стали 16 людей. Компанія Blue Origin, яка належить найбагатшій людині світу, Джефу Безосу, провела успішний запуск своєї ракети-носія New Shepard. При цьому, на відміну від попередніх випробувальних польотів, цього разу ракета містить науково-дослідницьку апаратуру НАСА. Агентство викупило всі місця у пасажирській капсулі. Взагалі, New Shepard призначена для комерційних суборбітальних польотів. Вона складається з одноступеневої багаторазової ракети-носія і пасажирської капсули. Система працює автономно. Польотом керують бортовий комп'ютер, а не пілот чи інженери із землі. Поки що це все. Наступний випуск вийде в ефір о 8-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.